Dear all, I'm very glad. Отже, шановні учасники, я дуже радий вітати вас усіх тут в нашому українському католицькому університеті на відкритій лекції судді Лори Віллер. Темою доповіді судді Віллер буде дуже така актуальна тема, власне, кримінальної юстиції, системи кримінальної юстиції. І це питання вже за 25 років незалежності України набуло важливої актуальності і є по сьогоднішній день дуже складним і вирішальним. Ми дізналися про те, що у нас буде така можливість організувати цю лекцію лише в понеділок, тому, на жаль, нас було мало часу, щоб попередити вас, але ми не могли не скористатися цією можливістю, тому все-таки сподіваюся, що вам дуже сподобається ця лекція. І також хочу надати коротеньке слово представнику проєкту «Україна справедливе правосуддя» пані Наталії Петрович, заступника керівника проекту. Я можу також українською мовою говорити. Доброго дня всім. Мені дуже приємно бути тут від імені проекту, який фінансується Агенцією міжнародного співробітництва Сполучених Штатів Америки. Наш проект називається «Справедливе правосуддя», і ми тут реалізуємо проект на, власне, в рамках міждержавної угоди між урядом України і Сполучених Штатів. Минулого разу, коли була перша лекція, пан Девід Вон, керівник проекту, розповідав трошки, але я бачу тут нові обличчя, можливо, два слова з дозволу господарів, два слова. Проект спроєктований таким чином, аби допомогти завершити в Україні судово-правову реформу. І, власне, допомогти українському уряду в різних умовах. Проект реалізується з 2006 року, тому ми були при різних парламентах. І от вдосконалена система добору суддів, і покращений закон про судоустрій, і зараз конституційні зміни, конституційна реформа. Ми підтримуємо діяльність робочих груп по внесенню змін, по виробленню змін до Конституції. І нам дуже приємно, і я дуже дякую керівництву Українського католицького університету за цю можливість співпраці, за те, що, власне, запущена серія лекцій по темі верховенства права. Ми, українські юристи, і не тільки українське суспільство, звикли до цієї фрази «верховенство права», але не всі, не до кінця, насправді, розуміють, що це означає. Позитивістського плану юристи вимагають визначення, ви це знаєте. Але ліберального плану юристи знають, що таке визначення неможливе, що це сам дух, це спіріт, це як риба в акваріумі, так ми з вами маємо існувати в атмосфері верховенства права. І маю за честь також дуже дякую пані Лорелі за те, що вона використала цю можливість. Ми працювали з українськими суддями вчора, цілий день і сьогодні півдня, саме по вдосконаленню, вивченню нового кримінально-процесуального кодексу. І ви не повірите, я колись давно лишила практику, тому що не могла ходити в українські суди і практикувати перед українськими суддями, але вчора я просто сиділа і тішилася, як українські судді володівають риторикою нового КПК, який насправді дуже багато положень, якого запозичено, ви знаєте, із досвіду Сполучених Штатів Америки. Тому ця сьогодні лекція надзвичайно важлива. Я дуже дякую пані судді, суддя Федерального суду, яка погодилась виділити цей час і зустрітися з вами. Дуже всім дякую за час, який ви виділили на цю зустріч. Дякую. Гарного вам дня. Thank you, Natalia, and I kindly invite Judge Biller. Отже, ми хочемо запросити, власне, суддю Віллер до слова. В першу чергу, дуже дякую за те, що запросили мене сюди. Верховенство права, на мою думку, це, власне, той принцип, що ми, нація, має керуватися законом, а не просто владою та волею в ради. Тому ми говоримо про систему юстиції. І як щойно було сказано, власне, в українському законодавстві, в українському законі,
Є певні законодавчі розроблені схеми, вони вже існують. Тому я думаю, що те, про що я буду говорити з американського контексту, буде мати певну релевантність і дотичність до вашої системи також, тому що схеми все-таки певним чином подібні. Цікаво те, що система кримінальної юстиції і верховенство права, я думаю, що навіть кримінально-процесуальні провадження, оці від конституційні схеми, це не просто схеми, які визначають процес, процедуру проведення судового провадження. Ні, звичайно, вони складають частину цієї процедури, але насправді це більше конституційні зауваження, конституційні принципи, які схоплюють важливість індивідуальних суджень і суджень людей, які, власне, приймають рішення, які ведуть кримінальні провадження, які виносять вироки та виносять рішення. Можна собі легко уявити кримінальне провадження чи кримінальне цивільне провадження, як, скажімо, ну, скільки вам потрібно днів на те, аби провести якусь справу, так? Можна уявляти це собі в такому ракурсі. Ну, Тут можна справді розглядати це, от, власне, в такому ракурсі через кількість днів. Але насправді йдеться тут більше про те, яким способом країна описує правила проведення цього кримінального провадження. Сьогодні я можу сказати, що більшість наших конституційних гарантій, вони стосуються, от, власне, цього досудового етапу розслідування. Тобто це є права людини, це є певні гарантії, це право на справедливе розслідування, на справедливе висунення обвинувачень і перевірку цих обвинувачень. І тому ми говоримо, власне, тут про стадію досудового розслідування, де йдеться про розслідування, про виставлення обвинувачення, про видачу людини на поруки і так далі. І я трошки буду говорити також про це пізніше. Переважно я буду говорити, звичайно, про кримінальне провадження, бо я, власне, цим займаюся, але трошки і про цивільні провадження. Сьогодні я вам покажу тільки одну схему, якось ви її будете бачити впродовж цієї моєї лекції, але, власне, вона повністю відображає те, про що я говорю, ту систему, яка існує в нас у Сполучених Штатах. Тут можна багато говорити. Насправді. І я просто думаю, що от я планую свою лекцію десь на 40 хвилин. Якщо у вас будуть якісь запитання, будь ласка, ставте, ви можете ставити ці запитання навіть в ході лекції, тому що, можливо, вони мене скерують на те, що вас більше цікавить. Я, власне, викладаю такий курс в 4 місяці, упродовж 4 місяців в наших університетах, а тут я намагаюся вкласти весь цей матеріал в 40 хвилин, тому ви розумієте, що мені не вдасться повністю це зробити. Тому якщо у вас будуть виникати якісь конкретні питання, які вас більше цікавлять, будь ласка, ви спробуйте. Мабуть, тут мікрофон є переносний, якщо ви зможете з ним скористатися, ставити, тому що мені треба буде тоді переклад послухати, так? Оскільки української мови я поки що не знаю. Отже, так, спочатку я навушники відкладу. Отже, спробуємо почати лекцію. Як починається розслідування федеральної справи з погляду судді? Я маю на увазі, що ця справа починається, коли хтось, звичайно, скоює злочин, скоює щось незаконне, якийсь незаконний вчинок, згідно з Конституцією. Тобто передбачається, що ця людина є невинувата, тобто є презумпція невинуватості, і ми повинні довести, що ця людина винна. Але коли ми говоримо, власне, про судові провадження, то зазвичай це розпочинається все з... Зараз я знайду. От тут прокурор США, ви бачите. Ви, мабуть, знаєте, як сконструйована наша система, що ми є в конфедерації штатів. Правильно? Це ви знаєте. Це географічна територія, яка складається з багатьох штатів.
І в нас є місцеві уряди, є, тобто уряди штатів, є федеральний уряд. Ми це називаємо такою, так би мовити, подвійною суверенністю, тому що є федеральний уряд, який має право вирішувати певні речі, має певні повноваження, які прописані в Конституції, але водночас і на рівні штатів, кожен окремий штат має певні теж повноваження, які прописані у Конституції. І переважно великі злочини розслідуються це вже на якомусь на федеральному рівні, так? І коли йдеться про федеральну систему кримінальної юстиції, то зазвичай ми говоримо тут про ці справи, які це або організована злочинність, або, ну, тобто це якісь такі трошки серйозніші справи. Це ті справи, які впливають на всю державу, які мають якийсь такий підтекст для всієї держави. Наприклад, це контрабанда наркотиків, контрабанда людьми і так далі. Це може бути корпоративне шахрайство чи шахрайство у великих корпораціях. Зазвичай, власне, такі справи розслідуємо ми на федеральному рівні. Отже, у таких справах головний прокурор, або ми називаємо його ще аторней, він, власне, завідує, так би мовити, багатьма судами, які от є судами першої інстанції, і які формуються, оцю, вибудовуються в загальну ієрархію. І ми поділені на 12 округів. Я думаю, що, можливо, ви знайомі теж з такою системою, просто ми не зовсім, не тільки за штатами поділені, ми поділені ще якби за округами судів. І є, власне, в нас такі 93 теж райони або дистрикти. Це є, один з них це є, власне, округ Колумбія. Ви знаєте, де знаходиться Вашингтон. Отже, в нас працює безліч прокурорів, прокурорів нижчого рівня, які прокурують, які співпрацюють між собою. В нас є зазвичай цей генеральний прокурор або аторней, який це є виборна посада. І є інші прокурори, які є нижчі за гілками. Ну і ви знайомі з такими організаціями, як ФБР і так далі. Тобто це такі слідчі розвідувальні управління і агентства. Ви про них точно чули. Для розслідування використовується безліч інструментів, дуже масштабний цей інструментарній, я можу назвати деякі з них. Це, власне, такі інструменти, які, власне, мають за Конституцією право на використання. Фактично ми сьогодні і говоримо про верховенство права, тобто про Конституцію, про те, що забезпечує Конституція для системи кримінальної юстиції. У нас є четверта поправка до Конституції. Я знову ж таки вам потім пойду трошки про це розказувати, згідно з якою прокурори і, власне, розслідують якісь серйозні злочини, але наша Конституція говорить про те, що без обґрунтованих підстав ми не маємо права проводити якісь обшуки чи порушувати приватність людини. От, власне, ключовим є оце слово «без обґрунтованих», «без важливих причин». Якщо прокурор зможе довести, що є вагомі причини для цього, то він може використовувати усі ці весь цей інструментарій, які є в нашому розпорядженні. Це означає, що в нас фактично порушується тоді вже і приватний простір людини, і ми намагаємося надавати ці ордери на обшуки і застосовуватися низка інших інструментів. Зокрема, для збору інформації, тому що вам потрібно зібрати інформацію, вам треба дотримуватися Конституції. Я вам трошечки, можливо, прикладів кілька наведу, для того, щоб ми поговорили, власне, про цей досудовий процес. Спочатку здійснюється судова перевірка. Тобто, для того, аби зробити обшук, вам потрібен ордер.
потрібен для ордер можна отримати лише від судді, знову ж таки, але в Конституції прописано, що що мають бути якісь вагомі причини. Без вагомих причин цього робити не можна. Тут є така своєрідна уловка, так? Тобто ви повинні знайти якусь законодавчу ремарку, якусь законодавчу фразу в Конституції, аби довести, що ця причина є вагома. Зокрема, ви можете спробувати довести, що ось є те, що вказує, що було скоєно злочин, і злочин скоїла саме ця людина. Просто на основі власних відчуттів, що ви вважаєте, що потрібно видати однообшук, такого робити не можна. І це для цього, для збору такої інформації використовується, знову ж таки, дуже широкий інструментарій. Ви бачите це от їх у першій колонці. Зокрема, це от різні інтерв'ю, реєстрація телефонних дзвінків і так далі. Хоча все рівно, попри це, прокурор та уряд зобов'язані дотримуватися Конституції, і навіть ці вказівки, ці інтерв'ю, ці телефонні дзвінки, вони не завжди можуть вважатися вагомою підставою. Прокурор, це, до речі, дуже цікаво, тому що це складна процедура, така копітка процедура, що поліцейський мусить присягнутися і написати афідевіт під присягою те, що наскільки йому відомо, все те, що він пише, все те, що він, скажімо, визнав як вагому причину, є правдою. Тобто, що оце і це то правда. Оце ми називаємо афідевітом, тобто письмовими свідченнями під присягою, які складають, власне, працівники правоохоронних органів. Починається цей афідевіт, з чого це говориться, що ось вважаємо, що було скоєно такий-то злочин, ось ми маємо такі-то докази, що злочин було скоєно, ну, наприклад, там, хай де буде приклад, хтось пограбував банк, так, це часто буває, це, зокрема, якщо це федеральний банк, то, звичайно, що на федеральному рівні буде розслідуватися ця справа. І в цьому афідевіті, в цих письмових свідченнях під присягою, має бути перераховано декілька вагомих причин, які вказують на те, що справді найімовірніше цей злочин було скоєно. Наприклад, там, ви знайшли відбитки пальців, людина призналася за чомусь, були свідки, які це бачили, що це скоїла саме ця людина, і оця цей працівник правоохоронного органу, який складав цей афідевіт, він повинен під ним підписатися і показати, що всі ці факти є правдиві, що він засвідчує, що справді він їх виявив. Тобто це такий перший важливий етап, перший важливий крок, який здійснюється в федеральному суді. Другий момент. Що може статися далі? Одразу під цим прокурором США, під цією колонкою, або аторнеєм генеральним, ви бачите скарга, так? Та сама ідея, та сама думка. Беремо знову ж таки той самий приклад пограбування банку. От ми всі абсолютно переконані, що ми знаємо, хто вкрав, хто скоїв крадіжку, в нас вже є ордер на обшук, так? У вас є фотопортрет того порушника, там ви знайшли якісь докази вдома у цього порушника, і ми тепер кажемо, ага, все, нам достатньо цього для того, аби висунути обвинувачення проти цієї людини. Який наступний крок? Отут вже стає трошки складнішим. Ну, але знову ж таки, все це в рамках верховенства права. У нас є два способи. Перша – це, власне, подання скарги. А друга – це оце велика колегія присяжних. Або, як на слайді написано, велике журі. Я потім вам розповім, що мається на увазі, тому що це таке процедурна гарантія. Це власне прописано також у нашій конституції. Отже, як ви можете привести цю людину до суду спочатку? Ви знаєте, скоєно злочин, визначено, хто скоїв злочин, зібрано дуже багато доказів. І, до речі, в складних справах набагато
складніше це, тому що люди використовують корпоративні кошти в великих компаніях. Там є дуже багато способів, яким чином можна відгребти собі дуже великі суми коштів. Тобто тут люди йдуть на набагато більше, набагато серйозні злочини. А от якісь такі дрібніші злочини, вони передбачають, можливо, навіть менше засобів для їхнього скоєння. Тобто цікавіше навіть розслідувати, я би сказала, оці федеральні злочини на федеральному рівні. Але пам'ятайте, що в нас завжди є презумпція невинуватості, ми повинні довести. Але зараз от у нас є причина, так, ймовірна причина. Ви можете подати скаргу. І ви бачите, що от є зліва скарга, справа є оце велике журі або велика колегія присяжних. Скарга – це дуже просто. В скарзі пише, що я присягаюся, що це правда. От такі-то дані – це правда. До речі, якщо ви клянетеся, якщо ви складаєте присягу і даєте хибні свідчення, то це також злочин. Отже, тут написано, що такий-то злочин, пан Сміт, скажімо, скоїв такий-то злочин, він пограбував банк, це федеральне питання, яке має розслідуватися на федеральному рівні, ось такі-то факти зібрані, які це доказують, і існує ймовірна причина, що ця людина справді скоїла цей злочин. І тоді підписується, якщо оця заява підписана суддею, тоді видається вже ордер на арешт. Але на рівні штатів система трошки інакша. Отже, в федеральній системі це отакий попередній спосіб обвинувачення когось, так? Але що відбувається далі? За 14 днів, якщо ви перебуваєте під утриманням, під вартою 14 днів, ви не можете застосувати такої процедури, що просто це буде присяга, що сталося так, то й стало. Ні. Власне, на такому рівні ви мусите зібрати достатньо свідчень, аби довести це. Є ще друга альтернатива – ця велика колегія присяжних. Ви знаєте, що в нас дуже популярний цей суд присяжних, коли присяжні сидять, слухають, вирішують справу. І я ще, коли буду говорити більше про верховенство права, теж згадаю, що цю колегію присяжних. Отже, велика колегія, вона переважно складається з 12 людей. І ця велика колегія присяжних, вона засідає 18 місяців. І вона слухає абсолютно, ну це ще, до речі, походить з часів Магна Карти, Великої Хартії Вольності. І ця ідея полягає в тому, що всі ці люди, вони абсолютно вислуховують повністю всі слухання, всі засідання у справі. І уряд фактично не може тут втручатися, це не є змагальна система, так? Не є змагальна система правосуддя. Фактично тут справу вирішують присяжні. А справа уряду, справа прокурора вже представити докази зібрані, подати справу, подати обвинувачення, а вже присяжні вирішують, чи це обвинувачення потрібно затвердити чи ні. Оце обвинувачення, це воно є формальним. Ну, ви можете собі уявити, 18 місяців, ну це справді дуже важлива, дуже-дуже тривала процедура. І, до речі, рішення також усі 12 чоловік повинні прийняти у складі цієї колегії присяжних одностайне, одноголосно, для того, щоб людину було обвинувачено. Я думаю, що у вас зараз теж вводиться оця система суду присяжних, і ви будете більше ознайомлені з цим питанням. Є ще один важливий момент, і ми його називаємо інформацією, і це є також фактично формальне обвинувачення, тому що скарга – це є скарга, вона є така велика, вона перелічує всю інформацію. Обвинувачення є дуже коротким натомість. Наприклад, ви там пишете, що
Такого-то числа було пограбовано такий-то банк. Я поговорив з такою-то людиною, вона сказала мені таке-то, таке-то. Що в неї є фотографії, вона зазнімкувала цю людину, яка от грабувала банк, ось такі-то в мене свідчення, далі я знайшов там докази, я знайшов відбитки пальців на цьому місці, в банку. Це скарга, там перераховано все, так? В обвинуваченні написано просто, такого-то числа пан Сміт пограбував банк, такий-то банк, все. Тобто тут навіть розміри цих двох документів різні. І, звичайно, в скарзі, власне, всі ці свідчення, всі ці докази, вони розкриваються. От що стосується інформації, то інформація трошки інакша, тому що якщо в нас є серйозне порушення, серйозний злочин, то якщо немає колегії присяжних, то проводиться формальна процедура для заслухання ймовірної причини, чому ви вважаєте, що було скоєно такий-то злочин, так? Що це, наприклад, було якесь дрібне порушення, або це було серйозне порушення, або ще щось. Тобто ви просто говорите те, що відбувається. Я розумію, що те, що я розповідаю, воно трошки вас збиває, тому що ці процедури, вони певною мірою схожі, але просто я маю на увазі, що скарга – це щось довге, обвинувачення – це більше щось таке формальне, воно досить коротеньке, а інформація – це все, що ви подаєте судді, і суддя може в будь-який момент вас перебити і сказати: достатньо, я все зрозумів, мені більше інформації не потрібно. Ось що відбувається до першої явки людини до суду. Так, це я розповіла про всю цю процедуру. Також є ще два конституційні права, які прописані в 5-й та 6-й поправці стосовно формальних обвинувачень. Ви маєте право мовчати, правильно? Ви знаєте про це право. Тому що будь-що, що ви можете сказати, може бути обернуте проти вас. Це є право, яке закріплене за абсолютно кожним громадянином. Навіть якщо людину арештовано, навіть якщо людина перебуває під утриманням, все рівно вона має це право. Тому що навіть якщо людина пограбувала банк і дзвонять в 911, поліція прибуває, вона вбігає в банк, вона бачить там пограбувальника, вона його там арештовує, вона це має зробити. І поліція повинна отримати скаргу, яка потім вже буде інтерпретуватися далі в рамках федеральної системи кримінальної юстиції. Принаймні, ми так очікуємо, що якщо когось арештовують, то потім буде в той же день і скаргу написано. Цю людину забирають під варту, і, звичайно, ви хочете поговорити з цією людиною і описати щось у цій скарзі. Але, власне, тут і застосовується 5-та поправка, тому що на даному моменті обвинувачення ще фактично немає. Ви маєте право мовчати, тому що все, що ви скажете, може бути повернуте проти вас. І ви маєте право на захисника, на юридичний захист. Тобто, якщо хтось хоче з вами поговорити, ви не хочете говорити, ви маєте право мовчати і не спілкуватися з працівниками правоохоронних органів, сказати: ні, я хочу юриста, або просто сьогодні я не хочу говорити з вами, і все. І станом на цей момент поліція просто припиняє говорити з людиною, та станом на цей момент юридичного захисника, адвоката в суд не приводять. От в цей же день такого практично у нас не буває. Далі, якщо проти людини висунуто скаргу чи обвинувачення, то в нас є також ще одна, в нас є 6-та поправка. Це право теж на юридичного захисника. Я розумію, трошки воно дивно звучить, що нібито є право на адвоката, на юридичного захисника, окремі права, які прописані в окремих поправках, але справа в тому, що просто людина, яка під вартою знаходиться, фактично має право після короткого допиту бути відпущеною. І тому ми називаємо це якби не адвокатом, а власне юридичним захисником.
А от ці магічні слова, що вас арештовано, вони вже трошки мають інше значення. Це вже означає, що вас вже, вам вже потрібен справний адвокат. Тому в нас є от, власне, дві такі поправки і два права. Ми намагаємося таким чином забезпечити кожній людині, кожному громадянину максимальний захист. Знову ж таки, я вже згадувала про ці скарги, про інформацію, про те, що відбувається до першої явки. Далі. Чи може відхилити суддя скаргу, обвинувачення, заяву? Так, абсолютно. Він може це зробити, і це дуже часто відбувається. Це може й добре, тому що я не тому вам це кажу, що я суддя. Просто мені справді видається, що це добре, що суддя має таке право. Суддя мусить дуже мудро підходити, дуже ідеалістично підходити до цього питання, тому що він не повинен, звичайно, приймати абсолютно всі скарги. Він повинен відслідковувати дотримання конституційних стандартів та гарантій. І мушу сказати, що принаймні в федеральній системі, я, власне, за останні два дні тут у Львові про це говорила, ситуація не є ідеальною, вона ніколи не буває ідеальною в федеральній системі, але всі очікують, що вона повинна бути ідеальною. Отже, бувають такі випадки у нас, коли отримується скарга, а суддя її відхиляє. Так? Але якщо все-таки хтось потрапляє до суду, що відбувається в суді? На основі обвинувачення, наприклад, вам загрожує 20 років у в'язниці за пограбування банку. Так? Можливо, менше, можливо, все-таки. 20 років, то видається завелика кількість років за це. Це ще також залежить, звичайно, за суми. Отже, від суми. Вам призначається адвокат. Так? Якщо ви можете самі наняти собі адвоката, ви наймаєте його. Якщо ні, то призначається безкоштовний захисник, безкоштовний адвокат. Воно звучить в нас як федеральний захисник, але ці федеральні захисники, вони справді пишаються своєю роботою, тому можу сказати, що вони, оці безкоштовні федеральні захисники, вони теж дуже добре відстоюють інтереси клієнтів. Далі людині повідомляється про це, яке обвинувачування. І знову ж таки, ми пам'ятаємо про цю презумпцію невинуватості. Тобто передбачається, що ви не винуваті, поки ніхто не зміг довести, що це справді ваше винувачення. Ну, хіба що ви самі скажете, що я визнаю, я винен. Але навіть тоді все рівно будуть шукати докази, чи це справді так чи ні. Так, я намагалася скоротити, але щось в мене не дуже виходить. Отже, наступне цікаве питання – це, власне, передача на поруки. Я вже говорила, що вас можуть звільнити від затримання, так? Ось ви бачите, звільнення і затримання, так? З обох боків. І у випадку скарги, тобто повного обвинувачення, і в випадку великої колегії журі присяжних. Отже, це питання звільнення або звільнення на поруки, воно закріплене в нашій Конституції. І, звичайно, якщо людину забирають до в'язниці, це для будь-якої людини за визначенням вже дуже великий стрес. Тому дуже оце рішення, чи звільняти людину, чи відпускати її, чи затримувати, це дуже важливе рішення. Можливо, людина повинна продовжувати жити своїм звичайним громадянським життям, поки не буде вирішено її справи, якщо вона не створює загрози для суспільства. Тут залежить конкретно від випадку. Тобто ви повинні керуватися дуже багатьма факторами стосовно того, аби визначити, чи відпускати людину, чи ні.
Але ми пам'ятаємо, що ми всі люди, і ми маємо цей суб'єктивний елемент при вирішенні цього питання, тому тут теж виникає чимало складнощів. Тут психологія, біохевристична психологія, особливо зараз в університетах, в юридичній освіті ми вивчаємо стосовно того, як люди приймають рішення, на основі чого вони приймають ці рішення. Зокрема, Даніел Канеман, пам'ятаєте, який він говорив про те, як мислити швидко і повільно одночасно. Це те, що зараз вивчають маркетологи і ті, хто займається рекламою. Тобто вони говорять про те, яким чином на нас здійснює вплив реклама, таким чином, аби ми купували ту чи іншу продукцію. І основний принцип – це, аби ми повільно приймали рішення. Тому що, звичайно, іноді треба мислити швидко, але рішення бажано приймати повільно, тому що тоді вони є набагато обґрунтованіші. І вони... я, наприклад, бачу по собі, що я дуже швидко приймаю рішення, я досить така темпераментна, але я швидко доходжу до якихось висновків, але інколи треба все-таки зважувати, особливо в плані, от якщо ми говоримо про звільнення і затримання, тому що це може вплинути навіть на саму поведінку людини. Може бути таке, що люди навіть от у федеральній системі стається, ви розумієте, федеральна система – це і крупніша система, відповідно, там у нас справи набагато важливіші, там більші суми грошей, і тому тут і поведінка, психологія злочинців, вона зовсім іншою. Ви можете навіть, якщо ви відпускаєте людину, звільняєте її на поруку, ви можете ставити під загрозу суспільство або на якийсь економічний ризик наражати державу, тому що, а знову ж таки, якщо ви відпускаєте бідну людину, чи варто її тримати, чи буде вона складати економічний ризик для такої федеральної системи. Тут, одним словом, тут дуже-дуже багато факторів когнітивних, і їх всі треба брати до уваги. І перше, що я перейду до кроків, які розглядає, власне, суддя, я би хотіла розказати про ті органи, які ведуть розслідування, але які не ведуть допити самими особами, а які більше спілкуються з членами сім'ї, з родичами, з сусідами, які вивчають цих людей. Для того, аби дізнатися, по-перше, яким чином мінімізувати ризик, а оскільки на також наскільки високий справді, чи ця людина є загрозою для суспільства. Тому що якщо ви будете мати справу, наприклад, з наркоманом, виявити, що людина наркоман, то, звичайно, тут більший ризик, що цю людину, мабуть, не потрібно все-таки випускати на поруки. І ця людина може завдати також шкоди іншим. Тобто ви завжди повинні враховувати цей фактор загрози та безпеки для суспільства. А деяких людей, можливо, можна і залишати під домашнім арештом. Наприклад, якщо ви бачите, що її сусіди чи її родичі будуть за нею слідкувати і справді будуть, можливо, навіть якісь певні психологічні проблеми вирішувати, то чому б ні? Тобто це такі міркування, які є дуже, вони є начебто дуже дрібними і неважливими, але насправді навіть на федеральному рівні наша система кримінальної юстиції ми це розглядаємо. Отже, юрист з боку захисту, тобто адвокат, має роль, власне, захищати, так, надавати інформацію, яка би допомагала виправдати людину. Звичайно ж, він хвилюється про те, аби його підзахисний отримав якнайменше обвинувачення, якнайменший вирок. Фактично це може відбуватися, до речі, в нас в електронному форматі. Оце на подання інформації, спілкування між клієнтом і адвокатом і судом і так далі. Тобто це
Це відбувається в відкритій процедурі, в відкритому суді. І, скажімо, у вас вже от є скарг, так? І людину навіть арештовано. Якщо вас арештували, скажімо, в п'ятницю о 4-й, в 4-й дня о п'ятницю, то наступним днем вважається, що вже судовий день понеділок. Тобто тут теж таке питання, наскільки затримується людину. Тобто, якщо вас арештували в понеділок, то наступний день буде вівторок. Якщо арештували в п'ятницю, то вам доведеться просидіти 3 дні. Тобто, це теж цікаво, що це що вкладати в питання одразу звільнення, негайне звільнення і так далі. І тут ми навіть не завжди можемо простежити порушення Конституції, тому що формально нібито все дотримано. А коли ми говоримо, власне, про перше слухання, спочатку, звичайно, уряд буде висувати обвинувачення, тобто прокурор буде висувати обвинувачення. І переважно, коли ми говоримо про це звільнення, то тут, звичайно, залежить від рівня злочину, але переважно уряд, держава сама не заперечує, федеральна система не заперечує про те, щоб людину відпускали на поруки, щоб її звільняли. Бувають різні випадки, але зазвичай воно саме так. Тобто, якщо людина, наприклад, держава бачить, що ця людина, в принципі, вона начебто вона добре працює, вона може далі приносити користь суспільству, і вона їй не доведена, то можна поки що звільнити цю людину, а пізніше, коли буде доведено її вину, то просто конфіскувати певне майно цієї людини чи змусити її виплатити певну компенсацію. Чи поставити над нею якогось наставника, тобто людину, яка буде контролювати, тобто офіцера служби пробації або щось таке. І коли це озвучується, власне, в суді, то це накладає це дає більший посил самому обвинуваченому для того, аби повернутися до нормального стану, аби не ризикувати. І, зокрема, якщо таким наставником призначається, скажімо, мама чи бабуся, а це йдеться про неповнолітнього правопорушника, то дуже часто, коли це озвучується в суді, цей неповнолітній правопорушник відчуває, що від нього залежить доля його матері або його бабусі, і, зокрема, їхнє фінансове становище подальше, і це їх також іноді стимулює. Тобто тут, власне, суддя має дуже багато варіантів вибору, яким чином це зробити, і він повинен враховувати дуже багато міркувань. Далі, після того, вже, звичайно, ось ви маєте безпосередні обвинувачення. Так, тут є дещо пропущу інформацію, бо я говорила про умовно-дострокове звільнення, але я не дуже хочу про це зараз розповідати. Я думаю, що насправді в нас в нашій системі десь 70% людей отримують це умовно-дострокове звільнення. Мені здається, це трохи за високий відсоток. Не знаю. У нас просто трошки інша модель, ми намагаємося використовувати до людей, до виправних робіт, залучати їх туди, але трошки, особливо, якщо йдеться про неповнолітніх правопорушників, але я не знаю, чи в нас настільки в цьому плані досконала система, тому що іноді просто є люди, яким подобається скоювати злочини, насправді, Вони начебто інвестують чиїсь кошти, але насправді вони їх просто крадуть. Тобто це така, у них проявляється вже майже з дитинства така хижацька поведінка. І це означає, що в них це буде серійна злочинність. Тобто вони не зупиняться на першому разі, і це треба якось присікати. І, звичайно ж, мусить бути якась система все-таки підзвітності, або людина несла відповідальність за перший злочин, і аби все це не
порушувалося. Звичайно ж, і також треба не перебільшувати рівень покарання, тому що якщо злочин дрібний, то не варто накладати надзвичайно високий рівень покарання. І далі, якщо дивитися по схемі, то що відбувається далі? Фактично, ви відкриваєте, обмінюючись інформацією, відкриваєте, що сталося. Тут трошки теж з'являється новий нюанс, тому що в Конституції прописано, що прокурор, що держава фактично зобов'язана розкривати інформацію, яка стає відомою у певній справі. І уявіть собі, що держава зібрала інформацію і розкрила на її. Але тут є цікавий момент, тому що прокурор має постійний обов'язок, власне, вести розслідування. Уряд мусить, власне, вести розслідування. Не те, що от він зупиняється на якомусь моменті і все. Знайшов певну інформацію, цього достатньо. Ні, він постійно веде, прокурор, уряд, вони постійно ведуть розслідування. І треба відслідковувати, навіть коли ви вже точно все визначили, справу потрібно відслідковувати далі. Наприклад, хтось зізнався у крадіжці, так? Ну, там ще є якийсь доказ того, що справді це було. Там це було скоєно з допомогою машини, яка справді зареєстрована за цією людиною. Вона справді була водієм цієї машиною. Але все одно прокурор повинен це відслідкувати, чи це правда. Тому що інакше це не буде вважатися розслідуванням. Оце ми називаємо відкриття. Далі, сам судовий розгляд. Є конституційне право на швидкий судовий розгляд, так? Але, знову ж таки, швидкий – це в нас виходить 70 днів. Це, я б не сказала, що це такий швидкий розгляд. І ви знаєте, що бувають такі випадки, такі справи, які просто на них і руки йдуть, тому що потрібно обов'язково продовжувати цей 70-денний період. І там він продовжується, просто переходить в роки. Власне, наш захист тут існує теж прописаний якби в Конституції. І це знову ж таки датується ще Магнакартою, великою хартією вольностей. Я, напевно, зашвидко говорю. Отже, ми довіряємо людям, але ми не завжди довіряємо суддям, які приймають рішення, так? Адже, дивіться, оця велика колегія присяжних, це 12 людей, це всього-навсього 12 людей, які вибираються фактично вибірково, абсолютно вибірково, немає жодного якогось такого принципу, за яким їх вибрали. І є дуже багато правил і принципів, яким чином справді ця колегія з присяжних повинна приймати прозорі рішення, справедливі рішення. Наша система є достатньо прозорою, тому що ми бачимо, як діє прокурор, ми бачимо, як діють судді, ми бачимо, як діють присяжні. Це всі можуть бачити, справді. Тобто прозорою наша система є. Але все це, попри всю цю прозорість, ви вже довгий час практикуєтеся. Ви стаєте спочатку адвокатом, потім ви стаєте суддею, але все рівно ви ж далі продовжуєте бути людиною. І я думаю, що дуже важливо, аби суддя людиною залишався. Не в тому плані суб'єктивності, а в тому плані, що він справді враховував дуже багато міркувань, дуже багато факторів, і аби він справді міг вирішити спір. А як же ви можете вирішувати спір, якщо у вас немає жодного практичного контексту?
якщо у вас немає конституційного захисту, адже люди можуть просто сказати так, ні, я не хочу, щоб суддя Віллер вирішувала мою справу. І це буде нормально, але прокурор тоді скаже, що мені, наприклад, більше подобається суддя Брайер, я би хотіла, щоб він вирішував цю справу. Тому що він краще вирішує якісь складні справи. Але це моє гіпотетичне припущення, просто так вважаю. А прокурор скаже, що ні, хоча захисник цього хоче, але ні, все-таки ми залишимо суддю Лорен. Чому? Тому що, власне, от в нашій конституції прописана така система, що в нас не можна вибирати собі суддю, який буде вирішувати цю справу. І завдяки цьому ми досягаємо більшої прозорості. І ми бачимо ці всі стратегії. Звичайно, захисник завжди може сказати, що ось щось не так, суддя робить щось не так, чи щось взагалі в цьому процесі не так. Але тим не менше, у нас є для цього існує ця велика колегія присяжних. І ці 12 чоловік приймають остаточне рішення, фактично. І вони є представниками суспільства. В нас, я фактично знаю, що в нас так само є та сама процедура, що і в вас. Це фактично, ми фактично вирішуємо все на договірній основі, правильно? Тобто в нас працює конституційний захист, в нас працює суддя, в нас працює прокурор, в нас працює адвокат, і вони між собою співпрацюють над тим, яким чином подати аргументи, яким чином відстоювати сторону захисту, сторону обвинувачення. І фактично це все договірна основа, та сама договірна основа, яка існує і у вас, і у нас. Але в будь-якому випадку ми в нашій системі намагаємося надавати перевагу фактам, фактичній основі, фактажу, тобто ті зібрані інформації, доказовій базі, яку ми визнали, а до того у нас діє обов'язково ця презумпція невинуватості. І зазвичай все-таки на федеральній системі я можу сказати, що досить часто у нас люди згідні з тими рішеннями, які приймають суди. І дійсність, власне, полягає в тому, що справи є дуже складні, справи є дуже затяжні. І тут потрібні довгі і довготривалі переговори. В нас є виконавча гілка влади, в нас є законодавча гілка влади, в нас є різні сторони, в нас є учасники судового процесу. Тому ви розумієте, що людина може бути визнана невинуватою або визнана винуватою. Від цього залежить також міра покарання, апеляція. І дуже часто буває таке також, що прокурор каже, що я, наприклад, вважаю, що цей факт – це є порушення Конституції, а захисник каже, я не вважаю, що це є порушенням Конституції. І вони певним чином повинні теж досягти консенсусу. А яким чином? Це означає, що вони теж повинні вести між собою переговори. Вони або сторона обвинувачення, якби прокурор і захисник, вони встоюють свої сторони, а суддя уже приймає рішення за допомогою також великої колегії журі присяжних. Звичайно, є дуже-дуже складні випадки, коли рішення може приймати тільки суддя, але це переважно випадки вже смертної кари, це дуже-дуже складні справи. Я, на щастя, не мала справи з такими моментами. Тому що от, власне, в тому випадку, якщо колегія присяжних прийме рішення, що смертну кару треба застосувати, суддя фактично не має вже жодного права голосу. Далі у нас що? Далі у нас йде апеляція, далі йде Верховний суд. Є також різні способи, яким чином можна скасувати рішення суду нижчої інстанції або залишити в силі. Це вже, власне, в руках апеляційного суду або Верховного суду. Отже, я так за 50 хвилин я спробувала охопити таку загалом картину федеральної системи юстиції. Я сподіваюся, що більш-менш вам стало зрозуміло, як функціонує наша система. Отже, не знаю, чи у вас будуть якісь запитання чи ні, чи у вас, можливо, будуть якісь цікаві зауваження.
Thank you, Judge Biller. Дякую, Дяд Біллер. And now we start the Q&A session. You may ask questions in the Ukrainian because you will have interpretation. So you're welcome to ask questions or to discuss. Starting the discussions, and maybe someone is interested to ask a question or to say something, to comment. Yes, let's start here and then here. Thank you. My name is Oleg Kirievsky. My short question is, серйозним злочином і дрібним злочином? Тобто, чи це вже вирішується на рівні місцевого суду чи федерального суду? Так, нас справді є серйозні злочини і дрібніші злочини. І різниця, власне, між ними полягає, власне, в мірі покарання. Тобто є злочини, які прописані в законах. Якщо, наприклад, покарання має бути в рамках одного року, то це дрібний злочин. Якщо більше, то це вже буде, там, наприклад, два роки, то це вже називається вже якесь серйозне. І, до речі, ці дрібні злочини, вони теж поділяються в свою чергу. Якщо це, наприклад, на 6 місяців, то це клас С. Тобто дрібний злочин класу С. Якщо там на 3-2 місяці, то це взагалі взагалі майже не вважається злочином. Тобто це якийсь клас там І вже. Я не знаю, це, наприклад, необережна їзда, перевищення швидкості. Це такі якісь щось зовсім-зовсім дрібненьке. Тобто в нас фактично в терміні покарання. But if it's, for example, але якщо це, for example, якщо це вищого рівня покарання, якщо це вищого рівня, все-таки дрібний злочин. Я, можливо, не зовсім правильно розумію ваше запитання, але серйозний злочин – це один рік або вище. Звичайно, що, наприклад, там є межа для кожного, наприклад, там типу злочину. От серйозний злочин, типу грабування банку, з який може бути до 20 років покарання, так? А дрібні якісь злочини – це до року покарання. Тобто, і це все прописано в наших законах. Тобто, тут в нас чисто за терміном визначається. Якщо це щось таке дрібненьке, там вас покарали на місяць або на якийсь дрібний штраф, то це просто дрібненьке. Чи це вас на поруки взагалі відпустили, якщо вже, наприклад, це якась дуже серйозна сума грошей, може бути вже серйозний злочин. Дякую за відповідь. І я також хотів проявити, отже, ви сказали, що що переважно власне від контрабанда наркотиків це може вирішуватися і на місцевому рівні, і на рівні федеральному рівні. І так, може вирішуватися і так. Але як ви з самого початку знаєте, як це? Це дуже хороше запитання. Тут, в принципі, залежить, тому що з технічної точки зору це може бути злочин може бути або місцевого рівня, або федерального рівня. Це є таке двійна загроза в нас, це називаємо це так. Тобто, якщо справа розслідує федеральний суд, то вже суд штату не може розслідувати цю саму справу. А може бути і навпаки, тому що з технічної точки зору це так само, якби ту одну справу розслідували в Україні і в Сполучених Штатах Америки, так? Ми трошки негативно теж ставимося до цієї системи, тому що фактично, якщо федеральний суд щось вирішує, то штат вже нічого не може вдіяти. Це не завжди підходить, і тим, що ви знаєте, що закони наших штатів відрізняються один від одного. Наприклад, у нас був один приклад справи з дискримінацією, власне, в Каліфорнії.
І мала би ця справа розслідуватися в Каліфорнії насправді, але оскільки було вирішено, що ця справа має великий розголос і резонанс, то її було вирішено, власне, на рівні федерального. Але, переважно, тобто спочатку ця справа розслідувалася на рівні Каліфорнії, а потім вже на рівні федерального. Але от така такий подвійний розгляд, він дуже-дуже рідкісний. Переважно або на рівні штату, або на рівні федеральної держави. Федерального рівня, так? І тут все залежить просто, знову ж таки, від обсягу, від розмірів цього злочину. І вирішуємо ми це спільними зусиллями. Професор Брич, Львівський державний університет внутрішніх справ. I'm from Lviv, Institute of Internal Affairs. У Кримінальному кодексі України існує стаття 375, яка називається «Постановлення суддею, суддями завідомо неправосудного вироку, рішення, ухвали або постанови». Зараз у середовищі суддів виникла і просувається ідея про скасування цієї статті, і цю ідею намагаються обґрунтувати тим, що це спосіб тиску на суддів. Ну, я з цим категорично не погоджуюся, але мені цікава ваша думка. Чи ви вважаєте існування статті у Кримінальному кодексі про кримінальну відповідальність суддів за постановлення завідомо неправосудних рішень способом тиску на суддів? Or not. Це дуже велике питання, таке масштабне питання. Я би хотіла насправді переглянути цю статтю, щоб точно знати, про що в ній говориться. Бо в мене була англійська версія цієї статті, але можу сказати наступне. Це дуже складне питання, яке стосується того, що ви взагалі можете робити з суддями, які завідомо приймають неправдиві рішення, неправильні рішення? Чи цей суддя робить це зумисне для того, щоб досягнути якогось конкретного рішення, так? Бо він коруптивний. Ви фактично його і за корупцію то не можете притягнути до відповідальності, так? Знову ж таки, буває, що люди роблять помилки, і це, ви не можете довести, що це було завідомо. В нашій системі, якщо ви скоїте злочин, я вже навіть чула про такі випадки, що ці випадки корупції розслідувалися в ФБР серед суддів. І тоді може бути оголошений імпічмент судді, якщо вам вдалося це довести. Тобто в нашій системі існує певна така боротьба. Але просто я веду до того, що це дуже складно довести. Я думаю, що важливо в питанні незалежності систем, незалежності суддів, принаймні в нашій системі, є різні види суддів. Але ви знаєте, що в нас деякі судді обираються на безстроковий період, призначаються на безстроковий період, деякі судді обираються. І деякі судді отримують настільки високу зарплату, що фактично вони і не будуть завідомо неправдиві рішення приймати, тому що вони отримують таку зарплату, що їм це просто не потрібно. Це є стимул. Я знаю, що в таких країнах, які розвиваються, як Україна, це тут воно звичайно не діє. Власне, ваша система корупції у цих завідомо неправдивих рішень дуже пов'язана з системою корупції. Незалежність суддів, звичайно, залежить в першу чергу від заробітної плати. Я єдине, що можу тут сказати, що якщо ви не згодні з рішенням судді, вважаєте, що це завідомо неправдиве рішення, ви можете апелювати. І, можливо, потім просто в рамках оцього ланцюга апеляції буде виявлено,
що суддя завідомо не прийняв, неправильне рішення. Ви його судити за це, в принципі, все одно не зможете. Але, ну, бо якщо у вас хтось краде машину, то ви можете вкрасти, ну, ви можете судити цю людину, так, але ви не можете судити суддю за те, що не доведено. Але, можливо, в рамках оцього ланцюга, цієї ієрархії апеляції, можливо, вдасться щось довести. Тобто, тут дуже складна система, і я думаю, що якщо ви будете оскаржувати рішення суддів, це принаймні буде сприяти трошки хоча б покращенню ситуації в плані ефективності. Це моя реакція, але просто я не читала про все таки цієї статті, можливо, я могла детальніше, але дуже-дуже цікаве питання. So, if you allow me, I will try to act. Важливе. Я дякую вам за нього. Справа в тому, що треба розуміти поняття суддівської незалежності. Це те, про що сказала пані суддя. Головний елемент суддівської незалежності – це неможливість переслідувати суддю за ухвалене рішення. Суддівська незалежність – це можливість судді ухвалити рішення поза будь-яким тиском чи впливом. І я, наприклад, вірю, що суддя має право на помилку, інакше би тоді не існувало інституту апеляції і касації. Інститут апеляції передбачає, що є вищий суд, судді, три судді, які можуть перевірити рішення, ухвалене суддею. Суддя може не так зрозуміти докази чи оцінити. Суддя може помилитись в застосуванні норми права, і сторона, чия справа слухається, має право апелювати це рішення. Тобто сам інститут, сам факт існування апеляції і касації допускає право судді на помилку. Тепер, існування статті 375 в нашому кримінальному кодексі – це є абсолютний анахронізм. Точно так же, як, пам'ятаєте, коли була стаття «Наклеп» в кримінальному кодексі і стаття «Образа» в старому кримінальному кодексі до 2001 року. Рада Європи, всі писали, сам факт існування статті про наклеп у кримінальному кодексі діє охолоджуючий ефект на журналістів і стримує розвиток вільної преси в вільному суспільстві. Тому що судді будуть оглядатись, чи журналісти будуть оглядатись, можу я це робити, не можу і так далі. Але питання насправді неправосудного. Тут поняття потребує тлумачення, що є неправосудне рішення. Закон не каже незаконне. Хто визначить, було це рішення неправосудним чи ні? І якщо ми з вами підемо дивитись словники, то неправосудність – це означає, суддя ухвалив рішення, ну, є тлумачення деякі, коли він не мав повноважень, скажімо, да, скінчились повноваження, він розглянув справу. Або неправосудний тоді, коли суддя отримав справу до свого провадження у поза якийсь процесуальний спосіб. Отже, для захисту у цих справах, то захисники тут, у таких справах проти суддів для захисту прекрасне поле руйнувати формулу обвинувачення в суді. І я думаю, це буде абсолютно правильне рішення правової держави. Дякую. Адвокат Кінеш Зиновій. А як в такій ситуації бути, коли в нас по новому КПК є слідчі судді виносять рішення, які не можуть бути оскаржені, але вони з точки зору юриспруденції абсолютно є незаконні? Січ. Я не зовсім добре знайома з вашим кримінальним процесуальним кодексом, звичайно. В нас воно спрацює, звичайно, інакше, але я думаю, що все-таки вертикаль приблизно та сама. Я користуюсь тим прикладом, який я вже наводила. Коли ви збираєте свідчення, ви можете сказати, що суддя, наприклад, зробив погану роботу, або він зробив помилку, або він не знайшов ті докази, які потрібно було.
Remember to check this phone number to see. Ви пам'ятаєте, що ви повинні перевіряти насправді оці, я казала, телефонні дзвінки, аби перевірити насправді, хто дзвонив вам. Тобто ви можете подивитися, що стоп, це взагалі телефонувала якась ліва людина, яка і рішення відповідно було неправильним, а ви проти нього апелювати не можете. В нашій системі існує захист проти слідчих. Пам'ятаєте, я говорила, що я маю абсолютно судовий суддівський імунітет, так? І мене ніхто не зможе судити. Я думаю, що суддя, наприклад, робить помилку, але потім просто, якщо випливає так, ви не апелюєте проти це рішення, воно, типу, вважається законним, але ви можете все-таки перевіряти ще раз оці докази і цю зібрану інформацію. І поліцейські теж мають захист. Ми це називаємо кваліфікованим імунітетом. Ну, імунітет, знову ж таки, передбачає, що проти вас не можуть застосовуватися якихось заходів, там, фінансових стягнень, ви не можете судити їх за це. Але стандарт такий, що якщо поліцейський порушує чітко визначений конституційний принцип, і він повинен знати про цей принцип, тоді все-таки конфіскацію майна або певні штрафи стягувати з цих людей можна, навіть якщо ви не апелюєте проти їхніх рішень. У нас, зокрема, це прописано, наприклад, в 4-й поправці. Ну, тут, я розумію, трошки так сумбурно пояснила, але... Ось є конституційне право. Закон змінюється, він динамічний. Вас, наприклад, був будинок, так? Але у вас же є ще комп'ютер, у вас є автомобіль, у вас є офіс. У вас є якась там якась дача, якийсь котедж. Тобто іноді суддя може сказати, що так само, ні-ні, стоп, це все так само приватне. Але поліцейський, насправді, хороший поліцейський, мав про це сам знати, навіть без судді. Якщо він порушував, наприклад, оці от права, бо я ж взяла оцей приклад з ордером на обшук, то якщо поліцейський мав про це знати, хороший, кваліфікований мав про це знати, а він просто не дотримався цього принципу, то ви так само можете його проти нього подавати якісь оскарження дій. Ну, тому що, наприклад, там з будинком все зрозуміло, що це приватна власність, але там всі от решта речі, які назвали, це зовсім інші моменти. Тобто це така мозаїка. Але ви також... В нас ще є таке поняття зіпсути або отруєне дерево. Якщо, наприклад, ви, як поліцейський, приїжджаєте до мого будинку і бачите, що, ага, стоп, от ось ваш банківський рахунок, ага, а там у вас просто купа грошей. Для вас це вже доказ, все. Ура, ви знайшли, ви ж це робите, в принципі, без доказів. Тобто, і потім виявилось, наприклад, що це все абсолютно законно зроблено, то ваш поліцейський відділок потім змушений буде мені заплатити компенсацію за такі неправдиві. А я би хотіла сказати репліку в тій дискусії, яку я породила. Так от, що стосується моєї думки, то я вважаю, що скасування такої статті про відповідальність суддів за винесення за ними неправосудних рішень буде підігруванням, сприянням суддівському свавіллю, яке і так має місце в Україні. А стосовно поняття неправосудності рішення вироку ухвали, то тут можна знайти дуже чіткі критерії. Якщо суддя постановляє рішення, керуючись законом чи іншим нормативним актом, який давно втратив силу, то таке рішення є неправосудним.
якщо суддя постановляє обвинувальний вирок, ґрунтуючись на доказах, отриманих незаконним шляхом, і про це йому захист каже і звертає увагу, то це завідомо неправосудний вирок. І за це суддів треба притягати до відповідальності. І не можна скасовувати цю статтю, бо вони і так роблять, що хочуть. Зараз виступаю як науковець, а не в конкретній кримінальній справі. Так, я зрозуміла вашу ремарку. Але просто як ви можете переконатися в тому, що ваш суддя діяв дійсно чесно, непідкупно? Тобто це таке все рівно суб'єктивне, дуже складне питання. Не кажу, що потрібно відміняти статтю. Я просто маю на увазі, що це, ну ви знаєте, дорога в пекло вимушена добрими намірами. І, тобто це ієрархія іде, от на цьому шляху ви зможете простежити корупційні дії. Це дуже важко відстежити, це життя, ви не завжди знаєте мотивацію конкретних людей. Я, наприклад, могла би також виконувати свою роботу, я би могла сидіти собі і думати, та я суддя, що ви мені можете зробити, я можу робити, що хочу. Але я так не працюю. Тобто тут це ж і людський фактор, і тут дуже складно все це враховувати. Мусить бути якийсь механізм, який би забезпечував цю чесність, непідкупність суддів. Я абсолютно згодна з цим. І, можливо, таке правило справді повинно існувати. Просто я дуже нервуюся, коли іноді доводиться судити людей за те, що за рішення, які вам не подобаються. Тому що є різниця між рішеннями, які вам не подобаються, і рішеннями, які насправді були прийняті на корупційній основі. Тут велику роль грає те, хто був прокурором, хто був захисником. Тут просто настільки багато запитань, що краще їх навіть поки що, мабуть, оминути. Мусять бути якісь прості шляхи, прості способи, прості критерії, чіткі і прозорі. І я думаю, що сьогодні тут вже десь це перегукується з тим, як говорив один наш суддя, найкраще освітлює ситуацію все-таки сонячне світло, тому що воно дає об'єктивну картину. Тому нам треба от мати якісь критерії. Але насправді це величезна проблема, я з вами згодна. І простої відповіді тут немає. Я абсолютно усвідомлюю, що існують проблеми в вашій країні і в нашій країні з тим. Але саме тому ми це питання і обговорюємо. У нас заявлена дискусія, я собі не можу дозволити не втрутитись. Адвокат Андрій Гринчук, і слідкуючи за бажанням суддів мати абсолютний юридичний імунітет від прийнятих ними рішень, мені нагадується це прислів'я, що влада розбещує абсолютно, влада розбещує абсолютно. І от коли буде цей абсолютний юридичний імунітет, який захищатиме від відповідальності за прийняті неправосудні рішення, я боюсь, що це якраз буде абсолютно розбещення. Щодо того, що особи, які вважають рішення прийнятим помилковим або неправосудним, мають право на апеляцію, так. Але система, на жаль, не пройшла краш-тесту кінця 2013-го, початку 2014 року, коли вся судова система, в тому числі з апеляцією, лягла під виконавчу владу. І апеляція підтверджувала рішення місцевих судів з великою радістю. Що далі нам пропонуєте? Чекати 7 років, поки Євросуд визнає, що місцеві суди були неправі? На могилі людини напишуть, так, він був правий. Тому система національна судів не пройшла краш-тесту. І бажання мати абсолютний юридичний імунітет просто буде мати наслідком абсолютне юридичне розбачення. Ось це такий коментар в дискусії. А до нашого спікера я хочу задати питання. З вашого досвіду насамперед адвоката, як часто федеральні агенти або полісмени брехали в афідевіті або перед судом під присягою? І вже як суддя, наскільки ви довіряєте афідевітам або свідченням федеральних агентів, полісменів в суді? Дякую. Words. Thank you. Так, чудове запитання. Коротенько, тільки на ваш коментар зауважу. Я би сказала, що в американській системі
в нас є оцей розподіл повноважень, розподіл влади, так, гілок влади. Це, і це дуже добре, це дуже правильний принцип, коли там ви знаєте, хто кого призначає. І таким чином ці три гілки влади, вони намагаються співпрацювати над створенням демократії. Я думаю, що це, ну, звичайно, система теж не ідеальна, але принаймні ми намагаємося дотримуватися такого балансу. І ще один момент, який я згадувала вже в Україні за останні два дні, це те, що я, як юрист, насправді, тобто юристи не завжди вони так люблять суддів, так? Тобто не завжди вдається налагоджувати такий прозорий діалог між юристами, між там, правозахисниками та суддями. А щодо запитання, я, отже, це міркування чи запитання, власне, стосується того, чи брешуть свідки, чи брешуть федеральні агенти, чи брешуть поліцейські. Ну, яка відповідь, якщо я вам поставлю питання, чи брешуть люди? Ну, відповідь напрошується, очевидно. Є всюди люди, які брешуть. І тим не менше, є дуже багато людей, які є відповідальними. Я от працювала, наприклад, і прокурором, і юристом, і я з багатьма адвокатами дуже добре співпрацювала. Я просто вірю в життя, і я вірю в правильне життя, в справедливе життя. Але я розумію, що це життя – це континуум, і він не може бути повністю стабільним. Тобто стосовно відсотку я нічого сказати не можу. Але більшість людей і не може відстежити оцієї брехні. Є Пол Екман, професор, він дуже був відомий, мабуть, його знаєте, і йому вдається деколи відстежувати власне брехню. Власне, за певними психологічними ознаками там. Але більшість людей відстежувати брехню не можуть. І я просто оптимістка по натурі, і тому я намагаюся заважати, що але я не зовсім наївна, не повністю. Тому я розумію, що життя – це складна штука. І я, знову ж таки, повертаючись до цього питання прозорості, я вважаю, що якщо ви уважно ставитесь до своєї роботи, намагаєтеся справді докладати максимум зусиль, то це все, що ви можете зробити, аби викоренити корупцію зі свого боку. І таких випадків буде все менше і менше, коли люди будуть брехати. І мушу сказати, що в нас бували такі випадки, що навіть коли в нашій змагальній системі поліцейські потім зізнавалися, що вони брехали, коли їм протиставляли інші факти. Тобто вони самі визнавали, що так, ми збрехали у цьому афідевіті. Тобто, це, звичайно, завжди стає предметом різних телепередач, телешоу, ура, ми виявили брехню з боку поліцейського, це сенсація. Я бачила таке було, зокрема, кілька місяців тому таке було. Я думаю, що зі свого боку поліцейські, вони, звичайно, повинні нести відповідальність. Але вони повинні нести відповідальність не лише перед урядом, але й перед громадськістю, перед суспільством. Тому що заради суспільства вони і працюють. І якби я знала відповідь насправді на це питання в процентному відсотку, то я, можливо, була б в іншому місці. Але я, можливо, піду додому, спробую дізнатися, але поки що я от не знаю. Просто я думаю, що аби бути хорошим юристом, ви завжди повинні усвідомлювати, що ви маєте право на помилку і що ви, можливо, судите щось невірно. Я також викладаю, я є викладачем в університеті, тому я завжди намагаюся людям говорити, що ніколи не говоріть з впевненістю, що ви щось знаєте. Ви повинні соромитися не того, що ви щось не знаєте, а того, що ви вважаєте, що ви все знаєте.
І я думаю, що люди часом прикрашають історію, як вона насправді є, а потім ця історія перетворюється вже в якусь брехню. Ну так воно відбувається. Thank you. We have time for three more questions. So так, у нас час ще на три запитання. There you go. Oh, now it's okay. Yeah. Yeah. So my name is Victoria Boyko, Victoria, and my question Boyko, is much more than previously raised. So it deals with the appointment of federal defender. Федерального захисника. Тобто, яким чином це відбувається? Ну, звичайно, ми намагаємося вірити людям. У нас є цей фінансовий афідевіт, який заповнюється. І я вже згадувала, що в нас є ці досудові організації, соціальні працівники, не обов'язково це мають бути якісь поліцейські, це просто кваліфіковані психологи, соціальні працівники, які працюють, ведуть це досудове розслідування, проводять цю подвійну перехресну перевірку. Which is not a lot of money in San Francisco. No. Minimum wage has just been raised. Як правило, тобто це люди, які працюють з такими якимись дрібничками, дрібними речами, але тим не менш їхня робота є важливою. Вони здійснюють також перевірку, але раптом іноді виявляється, що ці люди, оці от федеральні захисники, вони також є шахраями, тому що таке теж буває. Але, власне, правоохоронні органи, вони вже можуть потім отримати більше якоїсь фінансової інформації про людину, тобто в них більше для цього можливостей. Вони можуть це зробити в рамках фактично трьох днів. Але вони заповнюють оцей фінансовий афідевіт, письмові свідчення під присягою. Якщо це, зокрема, фінансове шахрайство, то вже, можливо, вже якісь відомі інші деталі. І ми правоохоронні органи здійснюють цю перевірку далі. If there is. We have two more, so that's one left to go after this. Можливо, ви маєте такі знання по статистиці виправдовувальних вироків, які у вас здійснюються. Тому що в нас ця статистика дуже неприємна. Це, наскільки я знаю, більше, ніж 0.5%. Що у вас з цим? Менше, ніж 0.5%. So is your rate a high conviction rate or a high acquittal? Acquittal, rate? Acquittal. It's a high acquittal rate. Criminal. The acquittal rate is high. Yeah. But I was just curious what the acquittal rate is here. Is it high or low? Little. Okay. So that's a very good question. Дуже хороше запитання. In the federal system, here's our rule. В федеральній системі the government is not allowed to charge a case. Держава не може висувати обвинувачення, якщо вона не має достатньо допустимих свідчень, що справді безсумнівно ця людина скоїла злочин. Це стандарт. І, тобто навіть справу розпочинати не можна, якщо немає таких доказів. І в нас дуже низький у нас також рівень у цей. Звичайно, бувають в нас також випадки виправдання, але я навіть не знаю, як пояснити цю ситуацію. Статистики в мене немає, я впевнена, що вона існує, в мене немає, але я просто мушу сказати, що вона так само низька, але відрізняється на федеральному рівні і на рівні штатів. На федеральному рівні, переважно. Trials every year. Maybe one or two of those would get an acquittal.
можливо, один у кожного судді, можливо, десь за рік по одному, по одній справі, де є виправдання. Це може бути, наприклад, якщо ця справа стосується контрабанди наркотиків, і ви прослуховували телефони, у вас є купа записів між 5 людьми, так, і, наприклад, ви перехопили десь там нарешті вже. І дуже часто чомусь от присяжні, наприклад, з цих 5 людей, от одну людину можуть виправдати, саму першу людину, яка відіграла якби найменшу роль у цьому зв'язку, в цій справі контрабанди наркотиків. Не знаю, чому так, але так буває. Ще одна пастка в нас полягає в тому, що чомусь загалом на федеральному рівні в нас рівень виправдань вищий, ніж на рівні штатів окремо. Не знаю, чому так складається. Але власне, я би сказала, що виправдання – це рідкість все-таки в обох системах. Тобто переважно в нас засуджується. Тому що розправа вже розпочинається апріорі, коли вже є достатньо свідчень, достатньо доказів. І в справу вже вкладено дуже багато праці, дуже багато роботи, тому це там попрацювали вже соціальні працівники, поліція, прокурор. Тобто тут уже більше йде справа на так, ні. І ви знаєте, що суддя має право відхилити скаргу. Тому якщо недостатньо доказів, ця справа просто не розглядається. Це такий процес скринінгу. Thank you, and the last question. So is there any wants to ask something or all the comment ended? Може, коментарі закінчилися, so так? Гаразд. There is one more. The last one. Ще одне запитання, останнє запитання. Наталія Жеманова, attorney. I think that this is the question is of interest for everybody here. Could you tell what could be the salary? What should be the salary of Дякую. Bribes. Було, ну, соромно питати, скільки заробляють судді в Америці, ну, але я думаю, що це дуже приватне питання. А на вашу думку? The salary should be. Та ні, це не приватне питання, це нормальне запитання. Я, ну, знову ж таки, тут це буде дуже велика сума звучати. Все це дуже порівняльно. Нас в різних штатах різна, до речі, система заробітної плати. Я точно не пам'ятаю всі. Десь в нас просто федеральний суддя, я не можу сказати вам точну суму, але просто, якщо би, наприклад, я би жила в штаті Айдахо, то я би заробляла набагато більше, ніж я живу, якщо я живу в Каліфорнії. А от якщо говорити про прокурора, це десь $1,600. Ну, тобто трошки більше, ніж власне в системі штатів. Тобто, якщо ви говорите про федеральний рівень, а не про... я тут, звичайно, податки не відрахувала. Тобто, в мене десь, якщо порівнювати з зарплатою водія, то я заробляю десь двічі більше, ніж водій автобуса. Я б не сказала, що це щось таке, якась така надзвичайна заробітна платня. Просто по різних штатах це відрізняється. Знову ж таки, я от ще, ви знаєте, я викладаю також в університеті. Я можу сказати, що викладацька професія в нас більше
оплачується, вище оплачується. Скажімо, ректор університету отримує набагато більше, ніж суддя, ніж прокурор. Я не знаю, як вас вписується це в вашу систему, тут, мабуть, трошки інші стандарти, але я думаю, що тут навіть нема такої відповіді на питання, якою сумою має бути така ця сума. Я, напевно, візьму на себе відповідальність. Я не знаю, може, ви не знаєте, але наші судді, напевно, живуть краще, ніж ви. Probably true. Можливо, це правда, можливо, це так. Та майже всі живуть краще, ніж ми. А я жартую, жартую, звичайно. І в нас хороша зарплата, тобто... Але вона абсолютно співмірна з іншими якимись зарплатами державних службовців. Тобто це не є надзвичайно висока зарплата, і це не надзвичайно низька зарплата. Отже, в такому випадку, я думаю, що можна... Дуже дякую за лекцію. І тут ми говоримо, власне, про суддів, про корупцію. Ви згадували процедуру імпічменту. І як, власне, працює ця процедура імпічменту у Сполучених Штатах? І чи ви думаєте, що цю процедуру можна застосувати для України також? Ну, для федеральних суддів, яких призначає президент, я вже казала, що є судді, які призначаються на фіксований термін, на пожиттєво. Ну, відбувається, є також судді, які обираються, які регулярно проходять вибори. And then you have to have people support you. Але для найвищих посадових осіб, звичайно, для найвищих суддів такого немає, тому що тоді вони намагаються заручитися підтримкою багатьох людей, приймати рішення на користь впливових багатих людей, і це на них також впливає. Тому це вважається дуже поганою формою, власне. Але є також система, яка може, придумати виконавча влада. У нас є дисциплінарна процедура, тобто притягнення суддів до дисциплінарної відповідальності. Ви знаєте, ця процедура існує по всьому світу. Вона може бути застосована за те, що суддя прийняв неправильне рішення чи зробив якусь помилку. І ступінь цієї дисциплінарної відповідальності також може бути геть різним. Скажімо, якщо це є суддя федерального суду, це може бути, мені здається, десь до 10 розмірів його зарплати. Тобто досить високий рівень. Тому що передбачається, що судді повинні приймати неупереджені рішення, правильні рішення, і якщо, звичайно, вони приймають рішення на основі якихось упереджень стосовно гендерної орієнтації чи інших принципових моментів, порушуючи конституційні гарантії та права людей, ну, то, звичайно, проти них будуть застосовуватися дисциплінарні стягнення чи дисциплінарні заходи. Але, звичайно, для цього вам потрібно також довести вину судді, і в крайньому випадку, цей, якщо вона серйозна вина доведена, то може бути застосовано імпічмент по відношенню до судді. Це щось схоже на політичний процес, так як у політичному процесі відбувається імпічмент. Ви знаєте, це, я зараз розповіла про процедуру для федеральних суддів, але те ж саме можна сказати і про процедуру для суддів штату. І це перегукується з тим вашим запитанням, яке ви ставили стосовно корупції суддів, корумпованих суддів. От так само проти них можна би застосовувати процедуру імпічменту, тобто звільняти цих суддів, щоб вони йшли у відставку, якщо доведено їхню вину. Тому що дисциплінарна відповідальність, це, повірте мені, дуже дієвий і ефективний механізм, який може застосовуватися у різних країнах світу. І я вже казала, що суддя – це дуже поважна професія, це людина, яку повинні поважати громадяни, яку повинні поважати суспільство, тому що судді вирішують долю людей. Тому судді не можуть бути корумпованими, ми повинні з цим боротися.
right, when they're fighting for business reasons in court. Єдине, що ви знаєте, що можуть виникати такі ситуації, коли між собою борються дуже серйозні корпорації, і суддя може не зняти на користь якої компанії прийняти рішення. Такі процедури у нас затягуються дуже надовго. Я думаю, що у вас також є дуже багато таких справ. І тут уже стіл переговорів мається дати усі сторони, і учасники судового процесу, і прокурор, і адвокат. І тут не йдеться про те, що людина погана, чи людина хороша. Тут просто потрібно справді застосовувати всі механізми переговорів і об'єктивної оцінки ситуації та дотримання процедури і дотримання конституційних гарантій, які закріплені за людьми, законом. Okay, so I think that's it. Thank you very much. Дуже вам дякую. I want to thank the Judge Biller for her brilliant lecture and very interesting Q&A session and discussion. І хочу на завершення також всіх запросити тут поруч, буде на велике колаборейті нетворкінг, запрошуємо вас до участі. Thank you, and we're always very glad to welcome you in the walls of the Ukrainian Catholic University. Hope it's not last our meeting. Thank you. Сподіваємося, що це не остання наша зустріч. Дуже дякую.